Дівчата, всім привіт! Я зараз іду прямую в сонячну галерею. Там у нас Сашан раніше був, тепер Сільпо. Замовила собі фарбу для волосся, треба забрати. Так, все, забрала свою фарбу. Матрикс улюблений. Взяла там ще дещо для нігтів, для гель-лаку. Гляньте, які барви яскраві. Оце осінь, це гарно як. Правда, вдома холодніше, ніж на вулиці. Скоріше б опалення вимкнули, то буде взагалі набагато приємніше. Скажіть, ви колись бачили, щоб собака так спав? Це в дитячій кімнаті ось таке крісло-мішок у Тьоми. А Бакс його використовує як ліжанку собачу. Так, Бася? Хто це тут хропе? А? Добре, собаці. Ну, молота. Все, зараз сядемо, я вам покажу, що взяла із сонячної галереї, забрала і ще забрала посилку із Єви, замовляла. До речі, як виявилось, коли приходиш в стаціонарний магазин, там одні ціни в Єві, а на сайті геть інші. Там ціни нижче, там купа знижок, тому коли купуєш декілька одиниць товару, то виходить дуже велика різниця в ціні. Тільки зараз це помітила, раніше не звертала увагу. А я якраз замовляла декілька різних позицій, тому що, ну, у мене коли щось одне закінчується, я не йду в магазин це купувати. Я чогось... Така у мене фішка, я чекаю до останнього, коли у мене багато чого закінчиться, і фарба, і крем, умивалка, ще щось, і тільки тоді вже йду одразу купити декілька позицій, тому що заради якоїсь однієї помади чи одного там олівця або туші йти в магазин мені чомусь завжди не хочеться. Тож останній раз, коли я була в магазині косметики, був ще в кінці весни. Так, ну по-перше, фарбу я беру ось цю Матрикс. До речі, останнім часом я її брала саме у мейкап, і там вона зараз коштує 419 гривень штучка. А знайшла в магазині Beauty Prof, можна замовляти теж в інтернеті, я купила їх по 248. На корені беру 4М, на довжину 5М. Він у мені прибирає рижину, але дає трішки такий червонуватий відтінок. Ну, під мій відтінок шкіри це пасує. У цьому там щось трапилось. Також взяла пилки, 3 штучки. І базу та гель-лак. Беру таку шейд марку, бренд мені подобається. Взяла теж схожий, як у мене на нігтях. Він такий темно-темно-коричнево-бордовий із блискітками. Цей просто матовий. На осінь, на зиму мені подобаються такі темні насичені кольори. Так, і з Єви взяла SPF 50+, на зиму він такий і не потрібен, можна і 15-30 брати, але ну, він був з величезною знижкою, там 60-70%, тому взяла його. У мене шкіра дуже чутлива до сонячних променів, мені взагалі не можна на відкритому сонці знаходитись. Пігментні плями у мене теж з'являються постійно на обличчі, якщо тільки не наносити крем, навіть взимку, тому користуюсь круглий рік. Ось така умивалка. Не знайома, до речі, з цією маркою, але ж кажу, там на певну групу товарів були величезні знижки до 80, здається, відсотків. І я дивилась креми умивалки, там, де більш-менш натуральний склад, де є хороші відгуки. Тож ось вирішила спробувати цю марку. Перед ними я так брала теж навмання марка Secret Key. Бренд, чому марка? Мені сподобався, тож тепер буду знайомитись з цим. Це, до речі, не реклама.
Це все купила сама. Якщо була б реклама, сказала б без проблем. Щодо кремів, я зараз з багатьма взагалі вперше знайомлюсь, тому що ще в студентські роки я користувалась там, типу, якихось Гарнієр, Лореаль, але потім вже, коли працювала лікарем-косметологом, я повністю перейшла на професійну косметику саме із доглядової. Для волосся я все брала від Матрікс дуже довго. Це от тільки останні роки я не можу собі стільки грошей витрачати на професійну косметику, де кожна баночка крему коштувала $100 плюс, кожна умивалка, сироватка. Тобто, ну, це треба неабиякі гроші мати, щоб і зараз продовжувати користуватись цією косметикою. Тому я зараз переходжу на щось більш доступне, бюджетне і пробую вперше. Взагалі тут CeraVe мені дуже подобається, на другому місці La Roche-Posay, але от і цю косметику теж хочу спробувати. Так, далі взяла ось такий Gliss Экспрес-кондиціонер. У мене волосся тонке, пористе, фарбоване, тому брати різні олії для волосся для мене не варіант, тому що вони дуже швидко вимивають пігмент краски з волосся, фарби. І потім потрібно постійно тонувати волосся. Мені такий варіант не підходить, тому я хочу спробувати ось такого типу додатковий догляд. Ну і крем для рук я цього разу взяла ось такий Нівіа. До цього брала CeraVe для дуже сухої шкіри рук, але там він зараз коштує 500 гривень, тому спробую цей. І також взяла ось такі пластирі. Мені подобаються, я ними чищу не тільки пори на носі, а і на підборідді. Знаю, що хтось ще для лоба використовує, тобто їх можна хоч на все обличчя, там, де потрібно. Мені подобається, непогано працюють. Звісно ж, не все прибирають прям досконало, але взагалом дуже непогано чистять. І далі у мене трішки декоративки, тільки саме основне. Це Fit Me, пудра від Maybelline, дуже мені подобається. Теж спочатку дивилась в мейкапі замовити, але там вона на 100 гривень дорожча, аніж в Єві. Це от у мене зараз 115 номер, але та легенька засмага, яка у мене була, вже сходить, і потім буду користуватися 105-м, трішки світліше. Також взяла тіні палетку одну Makeup Revolution. Попередні повикидала, тому що не користувалася. Потім ще й зрозуміла, що хоч не щодня я тіні наношу, там раз на тиждень, може два, але все ж таки інколи люблю. Просто ті кольори, які у мене були до цього, вони підбирались під руде волосся. Зараз у мене темне волосся, і так, ті кольори були трішки не актуальні вже, вони не дуже мені пасували, тому я ними і не користувалась зовсім. Ну, а зараз взяла такі. Вони такі трішки з рожевим відтінком. Камера їх дещо тепліше передає, насправді вони трішечки холодніші. Я б сказала, вони не теплі, не холодні, а більш такі нейтральні. І під мій колір волосся, який буде мати ось такий відтінок, навіть трішечки вчервонувати, такий уходити, то така палітра тіней дуже буде пасувати. Це єдиний продукт, який з цього замовлення, який був без знижки за 400 гривень. Всі інші продукти з цього замовлення абсолютно всі по знижках. Туш взяла Maybelline. Скільки я не пробувала різних і більш дорогих, буржуа довгий час користувалась, але не скажу, що Maybelline чимось гірша за них. Мені вона реально подобається і коштує дуже бюджетно. Зазвичай ось цю беру, звичайну класичну, але цього разу спробую таку, тому що мені подобається щіточка з вигином. Також оцей мій олівець, він у мене вже закінчується, супербюджетний, на сайті він взагалі щось 40 гривень, здається, коштує. Це ламель номер 402 графіт. Мені подобається, що він не чорний, але і не такий коричнево-рудий. Він саме ось такого от коричнево-сірого кольору. До цього, скільки я олівців не пробувала, теж буржуа в основному купувала, але всі вони на моїй шкірі дають рудуватий підтон.
І от тільки цей вперше я натрапила на такий, що він на моїй шкірі має потрібний відтінок. Хоча камера інколи при певному освітленні все ж таки спотворює його і передає такий рудуватий відтінок, але в житті ніколи він таким не виглядає. І також взяла помаду L'Oréal. Взагалі дуже люблю їх помади. Це Glow Paradise 353. Якийсь Mulberry Aesthetic Sheer. Ну, я ще той читач англійською. Оце єдине, що в Єві так все запаковують, що потім спробую повідривати ще всі ці пакування їх. Помаду я, до речі, окремо ходила купувати саме в стаціонарний магазин, тому що мені потрібно все ж таки вживу бачити колір. І от як я потім це все буду віддирати, а? Треба було подивитись в магазині, обрати колір, а купувати все ж таки на сайті. То капець, дивіться, скільки слідів. І оце воно зараз все почне маститися, якщо не прибрати одразу. Капець. Ой, такий темний, здається, але тестер, коли я пробувала, він був такий напівпрозорий. Колір. Ну, дивлячись, скільки раз його нашарувати. Вона така ніби бальзам. Кремова-кремова текстура. Сатиновий ефект дає. І от якщо одним шаром нанести, то взагалі от напівпрозорий, ніби такий відтіночний бальзам. А якщо там 2-3 шари, то колір стає більш насиченим. Люблю помади L'Oréal, у мене їх 3. Ну, 2 основні і от ще одна була, я нею користувалась, коли була руденькою. Зараз дочці віддала, вона мені назад їх повернула. Мені подобаються у них текстури, дуже кремові, м'які. Якщо помада матова, то вона не сушить, а якщо сатинова, то вона прям як бальзам, теж прям зволожуюча така. Мені дуже подобаються. Так, з косметикою все. Зараз все порозкладаю по місцях. Все, пофарбувала волосся. Ось такий відтінок. Все одно камера його трішки по-своєму передає. Він більш такий прохолодний. Олівець, про який я казала. Як бачите, він такий реально графітовий. Мені подобається. Волосся я зараз просто висушила феном, я його ніяк не вкладала. І скористалась цим Gliscor двофазним спреєм. Сподобався. Так, дійсно відчувається додаткове таке зволоження. Приємний. І ще, дівчата, хотіла поговорити щодо мотивації. Так от, мотивація в моєму випадку не працює, я думаю, як і в випадку багатьох. Тому що мотивація – це така, знаєте, швидка реакція. Коли ти десь щось побачила, розумієш, що ти цього хочеш, наприклад, схуднути, або там підвищення по кар'єрі, або там нова робота якась певна. І ти така все замотивувалась, ти хочеш, ти ставиш собі ціль – розраховуєш, які тобі дії потрібно для цього виконати, але ж це так не працює, що ти день, два, три виконуєш певні дії і досягаєш цього результату. Бо зазвичай для того, щоб досягнути того результату, якого ти хочеш, потрібно витратити набагато більше часу. І дії ці треба виконувати, повторювати щодня. І коли ти, от, наприклад, худнеш і щодня ти дотримуєшся певної дієти, займаєшся спортом, тим більше, якщо ти, в принципі, не дуже його любиш, то проходить якийсь певний час, і якщо ти не бачиш крутих результатів, то вся ця мотивація потихеньку починає згасати. Тому що ти докладаєш надмірних зусиль, які для тебе реально важкі, а отримуєш не такий рівнозначно надмірний результат, який очікувала. Або ж, наприклад, у тебе все виходить, ти ставиш очікування та докладаєш дії однакового рівня, тобто ти поставила собі ціль, ну, наприклад, там скинути 6 кілограмів за місяць, і ти виконуєш реально той обсяг дій,
який приводить тебе до цього результату. Але ти тут теж радієш, все класно, і потім трошки розслабляєшся, якось забувається на другий план спорт або харчування, або і те, і інше, і потихеньку все повертається назад. І тут ти вже розумієш, що схуднути можна, але отримувати постійно певну вагу – це вже зовсім інша справа. Так само, як і ті люди, які починають тренуватися, особливо там якась тренажерна зала, якісь силові навантаження, саме з ціллю наростити м'язову масу. Хтось хоче попу накачати, хтось ще щось. І от людина ходить, займається, дотримується спеціального харчування, щоб м'язи краще росли. І коли досягає певного успіху, хтось в цьому і залишається, це ті люди, які ну, реально дуже прям цінують цей результат, для кого це прям актуально щодня, або люди, яким подобається сам процес займатися в тренажерці. Вони залишаються на цьому шляху і тримають постійно своє тіло в такій формі. А ті, хто не настільки замотивований, так би мовити, постійно бути в такій формі, мати ці сідниці попу горіх, або вони не отримують задоволення від занять в тренажерці, а ходять туди виключно, щоб мати ці сідниці. І отут же виходить, от наскільки сильно людині це потрібно та подобається, і наскільки їй це не так вже і потрібно, бо сам процес здається таким важким і нецікавим, що воно просто перевішує. І потім людина, зрештою, може кинути, відмовитись і вирішити, що та не так же воно мені і потрібно, ці сідниці або та худоба, тому що для цього потрібно докладати надмірних зусиль, працювати над собою щодня. Тому, хто теж з такою проблемою зіштовхувався, я вас прекрасно розумію, тому що і сама там довго не могла схуднути. Всі дієти, всі системи харчування, все на собі поперепробувала, проекспериментувала, досягала результатів, набирала назад все. І так само зі спортом я починала займатися, бо хотіла, щоб тіло таке було підтягнуте, в тонусі. Але ну, мене вистачає в спорті на 3-4 місяці все. Саме тому, що я обрала для себе домашні тренування, це кардіо, тренування невеличкі, та силові вправи там з гантельками, з резинками. Ну, зараз спеціалісти всі скажуть, що це не силове, то таке, ну, добре, хай то буде таке. Але я маю на увазі, що з додатковою якоюсь вагою або супротивом у вигляді тих ж резинок, гумок. І це ті заняття, які зовсім не викликали у мене ніякого приємного відчуття. Саме процес. Мені подобався, який вони дають результат, але процес, оці гантелі, ти вся червона, пихтиш, а особливо кардіо, це 10 хвилин скачеш там, стрибаєш і все, я вся червона, у мене обличчя просто все в плямах, тому що розація, це постійно ця еретема, потім проблеми зі шкірою, проблеми з тиском, і це все мені настільки було важко, що зрештою я все одно зривалася, все це кидала, тому що мені надмірно важко давався сам цей процес. І вже потім я зрозуміла, що потрібно знайти той вид спорту, ну або просто фізичного навантаження, який я можу тягнути впродовж всього життя. І це методом проб та помилок. Я все пробувала, і танці, і все підряд. Для мене це саме комфортне виявилось, це піша ходьба, півгодини, годину швидким кроком щодня. І це розтяжка. Розтяжка з елементами йоги, наприклад. От всі вправи на розтяжку саме на ура йдуть. Пульс не зашкалює, обличчя не червоне, я не задихаюсь. Це для мене найкращий варіант. Це те, що я не змушую себе робити. Я сижу, працюю за компом, я потім
відчуваю, що в мене затекла спина, і я думаю, треба зробити перерву, зроблю розтяжку хвилин 15-20, і мені не треба себе змушувати до цього, тому що я це роблю із задоволенням. Я кайфую від самого процесу, тому що я поки вся розминаюсь, мені дійсно приємні відчуття в тілі, мені приємно і до, і після, мені не треба діставати ніякий додатковий спортінвентар. Тобто для мене це легко, це просто, це приємно, і це те, що я можу робити щодня без проблем. Тому саме на цих фізичних активностях я і зупинилась. Я знаю, я розумію, що вони не приносять такого результату, такого тіла, якого мені б хотілося в ідеалі. Але щоб мати тіло, яке мені хотілося б в ідеалі, треба докладати щодня все життя стільки зусиль, скільки я не дуже готова. Тому краще робити те, що я можу спокійно робити щодня, мати не ідеальне, але зовсім непогане тіло, і при цьому не стресувати, не стресувати, це дуже важливо і для схуднення теж, від того, що я займаюся тим спортом, який для мене важкий, нецікавий і взагалі в напряг. Те ж саме стосується харчування. У мене були всі ці і дієти, і системи харчування. Я, мабуть, окрім вегетаріанства та ще якихось пару систем харчування, перепробувала майже все. І те ж саме, чим більше якихось таких незручних для мене обмежень, тим більша вірогідність того, що я скоро з цього зійду, з такого шляху. Тому що чим більше харчування відрізняється від того, до якого я звикла ще з дитинства, там протягом всіх майже 40 років свого життя, тим важче мені його дотримуватись постійно, на постійній основі. І тому я вирішила, що я залишу за основу своє звичайне харчування і поприбираю звідти там, то цукор прибрала, то потім каву прибрала. Солодощі я і не їла, я їх не люблю. Макарони, пасту так само. Можна було б їсти з твердих сортів пшениці, але я просто не люблю їх. Я їм рис і гречку. Але при цьому я не буду сходити от з розуму, так що там все тільки приготоване на пару, тільки там ПП чи ПРПП. Ну, знаєте, от чим більше буде цих обмежень, тим вірогідніше, що я не зможу на цій системі харчування жити все своє життя. А який тоді у ньому сенс, якщо я просиджу на ньому там тиждень, 2, 3 місяці або півроку, а потім повернусь до того, що було? Який тоді в цьому сенс? І взагалі це така проблема практично у всіх людей із підвищеним рівнем тривожності. А зараз нас таких дуже багато. Всі, у кого підвищений рівень тривожності, мають таку проблему, що чим більше додаткових рамок обмежень людині додається, будь-то в харчуванні, в образі життя, в чому завгодно, тим більше ці всі обмеження тиснуть на людину психологічно та викликають супротив, підвищують тривожність і тим самим викликають супротив. Тобто всі ці нововведення в життя переживаються набагато складніше тим, у кого є підвищена тривожність. Дуже важливо прислухатись до свого організму, до свого внутрішнього я. Чесно з собою проводити бесіду, зважувати всі нюанси і підбирати так якісь нові зміни в ваше життя, які будуть вам приносити гарні якісь результати, покращення у ваше життя, але це не буде занадто стресово саме для вас. Тобто от вести із собою цей внутрішній діалог і вміти все зважувати та аналізувати і робити максимально правильні висновки для себе ж, це дуже важливо. Це перший крок набагато важливіший, аніж мотивація оця, коли пшик, дзинь, і так швидко вона може і згаснути.
А аналіз, такий самоаналіз, дасть набагато більш продуктивний результат. Давайте покажу вам, що готувала впродовж дня. Я знаю, що багатьом моїм глядачам цікаво. Я беру ось таку суміш із 9 різних компонентів. Люблю, коли багато різних овочів. І цього разу беру 2 пакети суміші, тому що донька хоче до мене доєднатись і харчуватись більш правильно. Ну, а хлопці наші так і не їдять овочі. Я буду обсмажувати половинку курячої грудки. У вок додаю, як завжди, трішки олії, буквально тут столова ложка, і це буде на цілий кілограм овочів та половину курячої грудки. Розподіляю цю ложку олії віншиком і швиденько обсмажую курячу грудку, яка нарізана шматочками. Часто щось подібне готую із куркою, із мідіями або з іншими морепродуктами, з додаванням рису, без додавання рису. Також можна додавати пасту, макарони трішки, але я просто не люблю макаронні вироби, тому якщо щось додаю, то рис. Курку треба швидко обсмажити з усіх боків. І як тільки вона злегка підрум'янилась, я засипаю сюди всі овочі. Розподіляю їх рівномірно, і їх можна додавати більше овочів, менше курки або морепродуктів, менше в різних пропорціях, кому як звично. І також сіль та спеції. Беру томати з базиліком і чесником, моя улюблена. І далі вже під закритою кришкою тушкую страву до готовності на дуже повільному вогні. Воду я сюди не додаю, тут достатньо тієї рідини, яка виходить з овочів, які відтанули. Хвилин через 10 страва буде готова. Я перевіряю просто овочі виделкою, коли вони будуть потрібної мені консистенції. І поки страва готується, я за цей час натираю на тарушці твердий сир. Відразу тару побільше, щоб скласти потім у контейнер, поставити в холодильник. І коли мені потрібно буде розігріти страву, я дістану вже готовий натертий сир. Просто додам його до страви, скільки мені потрібно, і потім розігрію у мікрохвильовці. Дуже зручно, можна одразу готувати на 2 дні, наприклад. До речі, додавання вершків або сиру, або томатної пасти дуже класно прикрашає, відтіняє смак тим, для кого овочі здаються просто дуже якимось прісними. Також готувала курячу печінку із шампіньйонами у вершках. Як завжди, всього лише на столовій ложці олії підсмажила печінку 0,5 кг із додаванням десь чайної ложечки борошна всього лише. І потім, коли вона майже готова, то додала десь 300 грамів печериці, які були вже у мене обсмажені заздалегідь. Вони такого крупного розміру, мені подобається, як це виглядає. Згадала, що останнім часом в раціоні немає ані печінки, ані яловичини, тож вирішила виправити цю ситуацію. І коли вже все готове, я просто додаю вершки, у мене тут пішло десь 200 мілілітрів, і довожу до кипіння під кришкою і вимикаю. Тоді вже все готово. І поряд у мене ще готується гречка, відварюється. І це, звісно ж, не низькокалорійна страва, і гречка у мене взагалі-то із вершковим маслом, тому сама порція досить невелика. Ось така одна ложка з горкою гречки, одна, буквально 2 ложки печінки з грибами. І щоб додати об'єму страві, то я додала ще квашену капусту. На смак це набагато краще, аніж на вигляд, і було реально і смачно, і поживно. Так, ну і на вечерю я вирішила приготувати собі яловичину тушковану і додати салат. Я буду тушкувати, знову ж таки беру столову ложечку олії, розподіляю по великій сковорідці.
Викладаю яловичину, швиденько обсмажую з двох сторін. І потім у мене чомусь частина відео не записалась, але я додала ще терту моркву, теж трішечки так підсмажила її. І потім додала вже водички, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Десь за 15 хвилин до готовності я ще додаю трішки води і додаю вичавлений часник. І довожу до кінця. Якщо у мене м'ясо на вечерю не відварене, а тушковане все ж таки, то тут я люблю більше робити салат такий, ну, без олії. Думаю, що олії і так достатньо, тому просто нарізаю овочі, беру салатне листя, також додаю ще інші якісь інгредієнти, але вже саму олію не додаю. Тут я одразу готую на двох. Софія теж зараз, як я казала, до мене доєдналась їсть зі мною те, що і я. І я беру половинку сиру моцарелла круглої, половинку одного помідору і такі дві жмені салатного листя і декілька оливок. Купую такі крупні саме, ніколи не беру ті дрібні. До овочів та сиру додаю невеликий шматочок тушкованої яловичини. Він десь як половинка моєї долоні. На вечерю цього точно достатньо. Вечерю я десь о 8-й, вкладаюсь спати об 11-й, але з 8-ї до 11-ї я не сижу на дивані. У мене це дуже такий активний період. Піша прогулянка довга. По дому щось роблю, тому так, я о 8-й їм, все нормально. Якби у мене вечора були фізично неактивні, мабуть, я м'ясо замінила б на яйце або взагалі б прибрала. Зараз прийшла сюди в кімнату, буду робити розтяжку. Прямо в шкарпетках, теплих штанях, навіть перевдягатись зараз не хочеться, дома дуже холодно. Я вже вімкнула в дитячі та у нас спальні каміни вже сьогодні тільки, тому що ну просто дубак неймовірний. Якийсь стан анабіозу, хочеться впасти в сплячку під тепле покривалку і нічого не робити. Не люблю таке ці періоди такі. І зовсім забула вам показати. Я тут трішки ж переставила все в кімнаті. Зараз наостанок покажу. Ну, не те, щоб прям все. Але трішки ось диван сюди розвернула до лоджії, тому що там дуже зручно читати по вечорах. Якраз мені Олена книжечку переслала, зараз почала читати, тільки потім, коли дочитаю, розповім, дам відгук. Це звідси диван прибрала і сюди поставила дзеркало по центру і принесла все ж таки сюди килим цей, тому що я саме в цій кімнаті роблю розтяжку прямо на підлозі і на звичайному килимку для спорту все одно прохолодно, тому перенесла його сюди. Сподіваюсь, квіти мої тут не помруть від холоду. Чи їх принести в ту кімнату, не знаю, де камін є. Ну, добре, ще подумаю. Тут все як і було, нічого не змінювалось. Лише сюди теплий мій халат додався, тому що я тут, коли сідаю за ноутбук, то дуже-дуже холодно, і я загортаюсь повністю у халат. А так все як і було. І зараз ще збираюся в хенд з донькою сходити, подивитись. Хочу все ж таки пальто знайти, але, ну, знаєте, таке пальто або подовжена зовсім, або коротеньке, типу як піджак. Минулого разу так і не знайшла, пошукаю тепер, але якщо і знайду, я вже покажу це у наступному відео. Сподіваюсь, зараз буду частіше, ніж раз на тиждень викладати, хоча б раз на 5 днів я хоча б спробую, тому що графік роботи собі змінила, і у мене там звільняється пара днів на тиждень, тож буду старатись. І так, котів хотіла вам сьогодні показати, але вони всі залізли дитині під ковдру і там дрихнуть. Тому наступного разу, сподіваюсь, вже покажу. Все, дякую всім за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.